Завдяки технології вирощування декоративно-листяних та хвойних рослин у контейнерах можна вносити зміни у свій сад, коли заманеться. Навіть літні висадки стали звичною справою. І все тому, що по мірі зростання саджанці перевалюються у контейнери більшого розміру без пошкодження коренів. Ну а вибирати рослини у садовому центрі Рестарія – справжнє задоволення. По-перше, зараз немає такого напливу покупців, як це зазвичай відбувається навесні чи восени. Ми можемо неспішно ознайомитися з асортиментом, вибравши, наприклад, молоду рослину тут, на торговельному майданчику. Поряд можна побачити, якого розміру, форми, маси вона набуде років через 10. А можливо, ви не хочете чекати так довго, а одразу бажаєте дорослий сформований екземпляр висадити у себе у садку. І це цілком реально. В асортименті садового центру Рестарія декоративні рослини представлені у різних вікових категоріях, в тому числі і дорослі дерева. Як, скажімо, такі ошатні ялиці конколор, які до всіх своїх принад мають ще й апельсиновий аромат, коли розітреш хвою. На особливому положенні ялина канадська коніка. Її дизайнери та садівники люблять за незвичайний колір хвої, за охайну пухнастість гілок і за ідеальну конічну форму. Дерево раде своєю північною красою. Стриманий та елегантний зовнішній вигляд ялівцю дозволить вписати будь-який з його чисельних різновидів у найпопулярніші стилі ландшафтного дизайну. Той, хто радіє кожній новій рослині, хто по-справжньому захоплюється світом декоративних культур, знайде тут мотив для натхнення і садових перетворень. А тепер увага! Власна спекотна пропозиція від садового центру Рестарія. В період з 21 липня до 21 серпня на весь асортимент хвойних та декоративно-листяних рослин власного виробництва у 3-літрових контейнерах діє знижка до 30%. Приїздіть, називайте кодове слово «Наш сад» і отримуйте гарячу знижку.